Мета навчань, як любого навчання, це підвищення спроможності підрозділів щодо ведення протиповітряного бою і протиповітряної оборони. Підрозділи сухопутних військ озброєні зенітно-ракетними комплексами «ОСА», «Тунгуска», «Стріла-10», «ПЗРК», також зенітна артилерія «ЗУ-23» та зенітними кулеметними установками. Нові стрільби будуть виконані по 6 тактичним епізодам. Всього планується виконати 31 бойову стрільбу. Засоби протиповітряної оборони об'єднаних сил щодня перебувають в відповідних ступенях бойової готовності, щодня проводяться тренування. Сьогодні я особисто переконався в їх здатності виконувати завдання ракетним і гарматним каналами. У цих навчаннях є особливість така, що тут були застосовані весь перелік сил і засобів протиповітряної оборони, які є у складі об'єднаних сил, з різних характеристиками. Зокрема, С-300 75 км, Бук-М1 35 км, АСА-АКМ 12 км, Тунгуска, відповідно, ракетним і гарматним каналом 8,6 км. В об'єднаних силах перебуває стільки зенітно-ракетних засобів, які за один залп здатні знищити біля 200 засобів повітряного нападу з ефективністю ураження 0,8. Тобто близько 160 засобів повітряного нападу за один залп будуть знищені.